то наткнувся на витоптану траву і шматки закривавленої тканини. Кров була і на корі, і на листі, медунок біля стовбура. Тут він наче пробував себе перев'язати, але далі за поваленою черешнею сліди губилися, і я не відразу засік відбиток його підошви уже вище, по схилу. Цей Гуєв також дещо знав про орієнтацію на місцевості, але від мене так легко не втечеш. Я так собі прикинув, що він міг відірватися максимум метрів на 500, і тоді я вирішив піднятися на горб і далі рухатися гребенем. Йому один шлях до Пещатинецької дороги, кілометрів за 3 лісом, і я хотів наздогнати його ще до дороги. Втім, все сталося зовсім не так, як я думав. Руський таки влаштував засідку, але не там, де я чекав. Коли я переліз через повалений стовбур і, вийшовши з кущів, подерся під гору, ось тут він і влупив по мені. Якби я і далі йшов попри струмок, у мене б взагалі не було шансів. Мене врятував старий клен, прийнявши частину куль, решта лягли лівіше. Я впав у траву і не встиг точно побачити, звідки він стріляв. Десь від струмка, але так, ніби з тих кущів, що трохи далі, міркував я, підтягуючи Гочкіса. Я виставив його наперед, поклав дуло на корінь, що випинався із землі при адземку клена. З такої відстані вже можна стріляти і можна влучити, повторив я подумки. «Гуєв, здавайся!» – гукнув я, не піднімаючи голови, з єдиною метою, щоб той хлопець озвався чи бодай ще хоч раз стрельнув. Але він мені не відповів. Побігти, вочевидь, він також вже не міг. Я трохи вичекав і, намацавши в траві якийсь обламок, щосили пожбурив його подалі вбік. Проте і ця хитрість не спрацювала. Тоді я чомусь вирішив, що гарнізонник причаївся під кущем чортового базнику. Там начебто ворухнулася кропива, і, піднявшись на ліктях, я напружено вдивлявся у тому напрямку. Захиталася гілка, і я сіпнувся до Гочкіса, але вчасно помітив сойку, що пурхнула через кущ, і тоді, приминаючи кулеметом траву перед собою, я почав повільно підповзати вздовж струмка ближче до того куща. Завмираючи, прислухався до кожного шурхоту. Проте найбільше допікали невеликі зелені жабки, які, здавалося, проклали собі стежку через мою спину, і я мусив хитати плечима, струшуючи їх. Напевне, деякий час це ще тривало б, і невідомо, чим закінчилося б. Але звідкись із глибини лісу враз долинули віддалені одиночні постріли. 3 чи 4 з рівними інтервалами. Так, ніби стріляли по мішені. Звичайно, я відразу згадав про Віллі. Цієї ж миті з протилежного боку струмка метрів за 20 від мене, проте зовсім не з-за того куща, що я думав, знову влупив ППШ. Не інакше, зачувши постріли, Руський подумав, що то свої. Він сік траву у тому місці, де я ще недавно лежав, і було зрозуміло, що він втратив мене з поля зору. Різко смикнувши ногою, я знову відчув біль у стегні, і все ж, стараючись не випустити з прицілу гарнізонника, натиснув на гашетку. Черга вийшла голосною, але надто короткою. Пролунало характерне клац, і було ясно, що у Гочкіса закінчилися набої. Гус!
А тепер з піднятими руками і пістолет вибраси. Остання черга з Гочкіса вийшла куцею, але, напевне, я знов зачепив його. У воді струмка враз з'явилася кров, а невдовзі вже вся вода набула бурого відтінку. Ач і про пістолет він не забув, подумав я, і лігши набік, витяг з-за пояса та поклав перед собою трофейні тетешки. «На своїх не надійся, їх тут більше нема», – спокійно гукнув я йому у відповідь. Звичайно, я й не збирався вірити Кацапові, що залів в кущах і тільки чекає. Не було сумніву, що він знову влупить по мені при першій же нагоді. «Ей, хлопець, дозволь мені уйти!» Нарешті із своїх кущів знову подав голос Гуєв. «Ти ба, по-нашому заговорив. Не інакше слідователь. На боці я зняв із запобіжників обидва тете. Слухай, давай договоримося. Дай мені возможність уйти», – далі калічив із своєї схованки гарнізонник. «У тебе тоді теж буде врем'я, а іначе…» Але що іначе, він так і не доказав, бо закашлявся. Деякий час він кашляв, стогнав і відхаркувався, а я лежав і думав, що мені робити далі. «Чуєш, Гуєв, чи як тебе там? Ти ще чуєш?» – гукнув я, коли він затих. «А ти часом не той, Гуєв, що перед Різдвом 2 роки тому допитував наших хлопців, а потім їх тіла з повідрізваними яйцями кинули на сніг під нашою школою?» У відповідь я знову почув йобкання. Руський знову лаявся і погрожував. Але я без нього знав, що сподіватися мені, крім себе, нема на кого. Але до того ж часу все ж вже дещо придумав і знав, що тепер той недобиток в будь-якому випадку мій. З водою потічка продовжували спливати багряні плями. Гарнізонник, вочевидь, стікав кров'ю, але я також був поранений, і у мене не було часу чекати. Спочатку я приминав ліктями високу траву вздовж струмка, але там було мокро, і жабки, і зелені коники чомусь стрибали мені прямо в лице. Та все ж я якось доповз до поваленого, оброслого мохом сухостою. Попри нього я взяв ще лівіше, маючи намір попід горбом обповзти з тилу того гада в кущах. Я сподівався, що повалене дерево замаскує мої маневри. Весь той шлях повзком в обхід Руського забрав у мене з півгодини, а може й більше, бо годинника у мене не було, і у часі я орієнтувався досить приблизно. Тільки тепер я подумав, що міг би сміло зняти його з руки одного з тих двох, що лежали догори животами в коноплях. Я то завмирав, прислухаючись до звуків лісу, то пробирався далі, не чуючи вже нічого, крім свого важкого дихання, приминаючи перед собою густі зарослі гірчаку, обминаючи кропиву і пластуючи переважно на одному правому боці, щоб рана на стегні була зверху. У правій руці я тримав один з двох тете, на якому так і залишив знятим запобіжник. Зачувши піт і кров, з'явилися перші комари і один великий гець. Комарів я час від часу розчавлював то на лобі, то на шиї, а той гець дзиготів наді мною.
кілька разів з трави, у мене перед носом випорхували чорні лісові дрозди, і я боявся, що через птахів кацап може здогадатися про моє місце перебування. Проте ворог затих, і я ще напруженіше вслухався в лісові звуки, вдивлявся у простір між деревами до струмка і далі. А чи він також не залишив своїх кущів? Могло бути і таке. Я пошкодував, що більше не маю гранат. Одна надія на трофейні тетешки. Нічого, нікуди він не подінеться, заспокоював я себе, пробираючись повзком далі попід схилом горба. Шлях мій проліг дугою, а коли я нарешті знову сповз у видолинок, то опинився біля самого витоку, неподалік джерела, з якого брав початок струмок. Джерело било з-під коріння двох вільх, що зрослися стовбурами. Я подумав, що за цими стовбурами непогане прикриття, і, обповзши джерело, обережно звівся на ноги. Ще деякий час я придивлявся і прислухався, тримаючи напоготові пістолет і пам'ятаючи про другий за поясом на спині, аж поки побачив його. Мисливський нюх не підвів мене, і перше, що впало в око, це чорні халяви хромових офіцерських чобіт, а вже потім і брудно-жовте хебе за кущем ліщини. Велику буру пляму на ньому я також помітив. Я замер і спостерігав. Переді мною був озброєний ворог, якому за жодних обставин не можна було вірити. А коли з наміром перебігти ближче до стовбура старого граба, я нагнувся і, не спускаючи очей з гарнізонника, метнувся вперед, то обпік кропивою плече і вухо. Я чомусь сприйняв це як попередження, що далі лізти не треба. Брудно-жовте хебе ворога за ліщиновим кущем з того місця, де я лежав, було непоганою мішенню. Я зручніше вмостився, обняв стовбур граба, з'єднавши руки за ним, затримав подих і тричі натиснув на гашетку. Постріли луною рознеслися лісом, і мені трохи заклало у вухах, але я все ж спромігся, тамуючи біль у стегні, швидко перекотитися до іншого дерева. Та черги у відповідь не було, тільки з дерева наді мною зірвався великий птах, мабуть, болотяний лунь. Гарнізонник, як лежав нерухомо за своїм кущем, так і продовжував лежати. Я повільно підвівся і, тримаючи напоготові зброю, підійшов до нього і порухав своїм кирзовим шахтарським черевиком. А коли я перевернув його, то хебе на животі виглядало суцільною бурою плямою. Було очевидно, що тепер я вже стріляв у мертвого. Його коротконоге бездиханне тіло, плескате лице з відкритим ротом, який вже обсіла мошка і куди лізла велика зелена муха, викликало в мене швидше огиду, ніж ненависть. Тільки важкий осад на душі і власна рана на стегні, що знову защеміла, закортілась пити. А хіба я кликав сюди у наш ліс цього бойця? Він міг мене порішити ще там, коло клуні, і якби йому більше пощастило, тепер би мухи лазили по моєму лиці. Я підняв із землі його автомат, закинув собі за спину і спочатку вернувся до джерела під схрещеними вільхами. У струмку помив руки, а тоді ліг над джерелом і пив, як п'ють всі жителі лісу. Вода була чиста, холодна і приємна на смак, аж поки мені до рота не потрапила маленька.
рідиною з характерним сивушним відтінком. Але варто було мені хруснути гілкою, як цей недобитий маркшейдер наставив на мене мого ж таке парабеллума. «Ну що, назбирав грибів?» «Назбирав грибів?» – повторив за мною Відлі, наслідуючи також і мою інтонацію. Але знову, наче випльовуючи слова, у мене так не виходило. «А де ж ти зранку шлявся?» «Гуляв». «Бач, які тут гульки, йо-па-йо, почалися». «Йо-па-йо, гульки», – повторив він. «А ти що його, ще й роззув?» – запитав я, побачивши на березі, на розстеленому новенькому плащ-наметі старі кирзаки. Поруч лежали якісь папери, поряд з гранатами і залізним ящичком набоїв, а також надлупленим буханцем житнього хліба і кількома консервами тушонки. Напевне, все, що було в машині. Звичайно, Шуберт не міг випити аж половину бутля, але мені спершу не дуже сподобалася ця його веселість. «Айнцвай зуфа!» – на сноски, значить. «Раз-два випили». Віллі і мені простягнув залізну кварту, перед тим хлюпнувши в неї з сулії. «Випий, а тоді будемо думати», – сказав він своєю каліченою російською. Я повагався, але кварту взяв, а поки я, перехиливши, занюхував рукавом, колишній піхотинець вже відкрив одну з банок тушонки, і ці перші трофеї видалися мені аж ніяк не зайвими. І коли почав наспівувати, я, дожувавши тушонку, наче б між іншим кинув, що тепер він мені нагадує тих німецьких велосипедистів, які проходили нашим селом у 41-му, грали на губних гармошках і роздавали дітям шоколадки, а потім програли всі битви. «Гітлер капут! Сталін капут!» – скорчивши гримасу, виплюнув із себе. «Віллі, треба йти звідси, поки не пізно», – додав він. «Але поки що треба позбирати трупи. Думаю, їх треба закопати», – сказав я. «Гуд», – погодився зі мною Віллі. Він також запитав, чи не треба закопати і того у лісі. І я відповів йому: «Побачимо. Якщо буде час, то можна буде і його глибше зарити», – додав я українською. А він сказав, що свого привалив у глинянику по той бік соснини, але його варто було б переховати, бо якщо хтось приїде за глиною, то може легко знайти трупа. Не гаючи часу, ми взялися до діла. Але як ми не квапилися, незакопування перших трьох трупів пішло майже 2 години. Тепер у нас обох були командирські годинники «Слава», і ми могли звірити час. Від цих несподіваних трофеїв ми вирішили також не відмовлятися. Потім Віллі зайнявся шлюзом, що його у нас ще називали монахом, а я почав переглядати документи вбитих гарнізонників, а також знайдені у машині папери. На жаль, там не було навіть карти. «А знаєш, що ти вбив українця?» – якось мимоволі вирвалося в мене. Коли я вже це сказав, то підняв голову і враз побачив розгублене і налякане обличчя Віллі. Вочевидь, моє запитання пролунало для нього як постріл. Різко випрямивши спину, він не втримав рівноваги і, зісковзнувши з насипу, опинився по коліна у воді поряд з передніми колесами Вілліса. Я сидів на розстеленому трофейному плащ-наметі і
ми вирішили, що ці несподівані трофеї допоможуть нам на шляху до Карпат. Відтак нам потрібна була руська уніформа і документи, так само, як і їхня машина, що все ще занурювався радіатором у воду. Виявилося, що Віллі, крім того, що Маркшайдер, то ще і водій. «Чому ж ти казав, що служив у піхоті?» – запитав я тоді у нього. «Піхота, то вже потім», – почав було колишній піхотинець. «А чи знаєш, що ти вбив українця?» Вирвалося у мене, коли побачив з документів, що той шоферина, якого він наздогнав у Глинянику, мав прізвище на Енко. І мені здалося, Віллі не на жарт злякався. Але я не мав на меті лякати свого друга, який показав себе непоганим солдатом. Хоча, якщо подумати, то який він українець? Холуй він, а не українець, відповів я наче б самому собі. Катав стільки кацапні і наскинув десь у кручу, либо ще й вислужувався, щоб довірили. Тоді б вони його, зробив характерний жест ребром долоні по горлу Віллі. Як це по-вашому? Або-або. Або-або, повторив я, вслід за колишнім піхотинцем, і хотів йому заперечити, але подумав, що якось по-дурному закипаю. Мабуть, від безвиході. Треба б заспокоїтися і по-тверезому прикинути, що робити далі, подумав я. І сам не знаю, для чого, ще раз хлюпнув з бутля у кварту і перехилив одним махом. Занюхав рукавом, а тоді, відібравши потрібні нам документи, запитав у німця, чи не треба йому допомогти, а потім додав, що він думає про трофеї. «Про кого?» «Про цих?» – кивнув на розкладені по дамбі речі і зброю. «Могли б ми протриматися хоч з тиждень, як ти думаєш?» «Сам знаєш, які вони вояки». «Ми двоє? Звичайно. Може б ми їм навіть надавали?» Відповів мені Віллі своєю каліченою російською. Але, як мені здалося, вже аж занадто впевнено. Мені ще кортіло поговорити, але після цих слів колишнього піхотинця Вермахту, яка вже дискусія? Чи то від того, що я давно не вживав, та чарка так вдарила в макітру, а ще на додачу. Все за день пережити, але настрій у мене справді був на диво піднесений. Якщо не війну всім москалям оголошувати, то бодай якогось паршивенького потяга під укіс пустити. Та найближча колія була аж за 12 км, та й то, якщо напряму через Горень, у Ланівцях, і ця віддаль мені тоді під настрій, вочевидь, стала єдиною перешкодою. «Я їм дякувати, не дуже били, могли більше», – сказав Віллі. «Били, але не вбили, могли багато разів вбити. Але згадай, скільки вони таких, як ти». Німецька лайка. «Фегледайне». «І таке було», – погодився зі мною Шуберт. «А де тебе взяли, Віллі? У плен. Де попав?» «Ростов. Знаєш? Большая». «Ага, дупа», – самовирвалося у мене, бо це вже було, мабуть, на рівні рефлексу, коли я чув те його слівце. «Большая, большая. Большая дупа», – повторив я, ловлячи себе на думці, що справді сп'янів від кварти севухи. Тим часом колишній піхотинець нарешті знайшов в машині молотка, і коли він кілька разів з усієї сили вгатив ним по монахові, я враз почув, як вода з того боку греблі
ще раз став нам у пригоді. Приспустити став було його ідеєю. І поки витікала вода, ми збирали у іншому кінці ставок, заглушену гарнізонниками рибу. Поки я її щенив, Віллі приніс сушняку з лісу, і ми встигли запекти рибу над жаром ще до того, як вода відійшла від коліс, залишивши слизьку намулу. Ми накидали під колеса патиків і гілляча, і коли колишній піхотинець, газанувши, дав задній хід, наш трофей, заревівши, буквально вистрибнув на греблю, ледь не перелетівши на той бік. На стратницькому гостроносому обличчі баварця з гострою жовтою щетиною на підборідді і кадику чи не вперше засяяла усмішка. І тих 2-3 зуби, що їх не вистачало в нього в роті, цілком компенсував вогонь у його очах. «Заума мал, бензину ще трохи є», – гукнув він мені з кабіни. «Наскільки?» «Більше пів. А може ще трохи повоюємо, Віллі, а? Почнемо віддавати борги?» Я ще був під враженням того, як хвацько він витяг з намуле Вілліса. «Гатити тих сирунів, що нам ще залишається? І ми тепер на колесах». «Ти п'яний», – буркнув Віллі. «До Карпат бензину трохи мало. Тепер ми помінялися ролями. Вже колишній піхотинець мене наче б заспокоював, проте я стояв на своєму. Навряд чи у мене ще буде така можливість, поки Америка оголосить війну совітам. Шайсе! Кляті роки! Війна вже давно закінчилася, і доки я буду слухати такого дурня, як ти? Ця війна ще скоро не закінчиться, кинув я. А для мене вона не закінчиться, хотілося сказати ніколи, але спершу передумавши, все ж не підібрав нічого ліпшого, то після паузи так і сказав: не закінчиться ніколи. Я буду мити уніформу, кивнув на скручені у клубок закривавлені гімнастерки колишній піхотинець, коли ми сіли на греблі їсти рибу. Треба йти прощатися з мати, наче б нагадував він мені. Я, гермайор, щедро, відразу аж настільки підвищив я у чині колишнього піхотинця, і вже вдруге за день побачив на його обличчі щось схоже на усмішку. Втім, я вже досить довго слухав ці його приповідки, аби зрозуміти, що насправді вони нічого не означають. Тепер ми на колесах і можемо ще трохи попартизанити і тут. Віллі, невже ти ніколи не мріяв опинитися в українських партизанах? Я знав, що ці питання лише дратують колишнього піхотинця, але не міг нічого з собою вдіяти і продовжував. Дивися, вже 10 років після війни, а ми ще й досі тут. Народ України тебе не забуде, Віллі. Напевне, він думав, що я навмисне над ним подсміююсь, бо спершу його реакція була досить спокійною. Віллі, а якщо ми затримаємося ще на день? Це прохання, сказав я. Коли він зрозумів, що я вже не жартую, то навіть на юшку в ложці перестав дмухати. Він випрямив шию, і я помітив у нього на підборідді завислі на жовтій щетині кісточки з риби. Я говорив, наче б між іншим, сьорбаючи юшку, та коли я закінчив, Віллі перестав їсти. Він підвівся, відійшов від казана і сів спиною до мене.
5 гарнізонників, із 2 тілами яких нам ще належало щось зробити. «Ти слабий голова», – сказав Віллі від хвилювання, плутаючись у російських словах. «Якщо завтра у ліс прийде солдат, український партизан має зовсім мало патронів», – продовжив він після довгої паузи. Висмикнув із купи одну із гімнастерок, зійшов з греблі і почав мочити її у воді. «Може, вже десь і прочісують, але не тут», – кинув я у відповідь. «Ті сучі сини просто звернули з дороги не в тому місці, і тепер їх довго будуть шукати, а може їх і не найдуть». Колишній піхотинець вернувся до Вілліса і знов зійшов до води шматком бурого господарського мила. «Ми їдемо, як буде ніч», – сказав він досить стримано. «І все ж я прошу тебе подумати». «Наше півпав мали чути якісь люди», – буркнув Віллі. І тоді ми обидва довго мовчали. Ми випрали для себе по одному хебе. Я взяв капітанське, а Віллі із лейтенанта НКВД, одного з тих двох, що лягли у коноплях. І поки він поніс розвішувати по кущах прання, я перебрав знайдені у гарнізонників набої, але підходящих для мого очкіса не виявилося. Потім ми ще трохи повотузилися біля машини, а тоді Віллі завів її і, поволі рушаючи, вирулив до дамби. Він заїхав у ялинник на Пещатинецький біг, видолинка, майже туди, куди й хотів. Нарубавши ялинових гілляк, ми прикидали ними Вілліса зверху. Потім ми ще поговорили трохи, так майже ні про що. Я знаходив все нові аргументи, аби переконати Віллі цієї ночі скочити машиною до Крем'янця, і навіть сам починав у це вірити. Я сказав, що якщо навіть хтось і чув постріли, то найперше люди подумають, що то гарнізонники понапивалися і стріляють, куди бачать, який свій черговий день побєди святкують. Он і мати розказувала, що вже не раз таке бувало, навіть коло церкви влаштовували канонаду. Тепер ставки наші люди деякий час обходитимуть 10-ю дорогою. Бо ж совіти всіх закликають вірити своїй пропаганді, що на Волині УПА вже нема. І я ще деякий час продовжував цю тему, навіть коли ми вже рушили переховувати ще тих 2 трупів, що залишилися в лісі. Я подумав, що то не забере багато часу, і навіть сказав колишньому піхотинцеві залишити світську уніформу так, як є, на кущах. А коли ми піднялися вздовж струмка до того місця, де я прикопав тіло Гуєва, то вирішили його там, у старій лисячій норі, і залишити. Я зранку сам пересунув його туди, роздобав ту нору і запхав його вперед головою. І коли ми почали розгрібати ґрунт та дійшли до посинілої 5 гарнізонника, то, зрозумівши марність зусиль, загорнули його назад. Зверху, зміж коріння, ще б валили трохи сухої землі. Якщо його будуть дуже шукати, то, звичайно, знайдуть. А якщо не дуже, не знайдуть ніколи. Я зробив помило із стебел папороті та лісового горошку і ретельно обмів землю, натрусив прілого торішнього листя, а Віллі тим часом притягнув і кинув зверху суху, грубу розщепіру, аби звірі
лисячій норі на Риньковеччині. Правда, на ніч я виповзав. А от той Гуєв вже не виповзе. Колишній піхотинець ще знайшов у струмку гільзу від ППШ. Потім я знайшов ще одну, але на подальші пошуки вирішили часу не тратити. Густій лісовій хопті їх навряд чи хто знайде, якщо тільки не знатиме, що вони тут є. І, мабуть, десь тоді, сам не знаю чому, але я остаточно вирішив змінити план. А чому б і справді не рвонути на Крем'янець трофейним вілісом? У тому рідкому грабовому лісі, де все навкруги буяло і цвірінькало, ця ідея видалася мені не такою вже і божевільною. А тепер веди до свого. Де той твій глиняник? Сказав я і вже за звичкою повторив це ще раз, бачачи перед собою згорблену довгоруку постать колишнього піхотинця, колись ворожої армії, його оброслу жовтим волоссям шию, запалу повіку і насторожений погляд єдиного ока, коли він оглядався. Я й сам, мабуть, виглядав не краще. Втім, пам'ятаючи, що ми шукаємо по лісі трупи ворогів, то навіть і це заняття видавалося мені тоді далеко не найгіршим з того, що могло нас чекати. Ми й самі вже могли бути трупами. І про це я також пам'ятав. І все ж тут, у рідному лісі, серед розкішної природи, мені й далі судилося визбирувати трупи замість того, щоб косити сіно, рибалити, чи, скажімо, учити дітей або будувати мости, на що я навіть пробував вчитися. Втім, на війні є речі, про які бажано згадувати якомога рідше, інакше навряд чи довго протягнеш. За грабовим лісом була смуга соснини, яку ми швидко проминули. А тоді баварець нарешті вивів мене на глиняник, де він привалив того шоферину. І я віддав належне колишньому піхотинцеві, який вже орієнтувався у нашому лісі досить непогано. Проте у глинянику нас чекала несподіванка. Навприсядки, відкочуючи важкі глиняні катуляки, бо далі були Пещатинецькі поля і дорога на Крем'янець, і нас хтось міг побачити. Ми довго не могли повірити, що під глиною нікого нема, ні живого, ні мертвого. «Заспокойся! Він зник!» – поплескав я по плечу колишнього піхотинця, розглядаючи червоні цятки на брилах. «Зате тепер ніхто не дорікне, що ти вбив українця, хоч і холуя. Ти його тільки поранив». Колишній піхотинець понуро розглядав своїм одним оком подарований мною парабелом, наче б зброя була в чомусь винна. «Віллі, скажи чесно, ти просто залишив його, думав, сам сконає, бо не хотів добивати, так чи ні?» Баварець продовжував мовчки розглядати парабелом, але й без його відповіді мені було все зрозуміло. Отож, відколи він прикидав гарнізонника брилами у глинянику, минуло вже години три, якщо не більше. Той вже міг дійти і до Пещатинець, і до Підгаєць, залежно, коли він з-під тієї глини виліз, а міг заховатися за найближчими кущами. «Чому винен, що служить армії?» – буркнув Віллі, і у нього знову вийшло, наче…
сказав я. «Тільки тепер вони тебе землеміром не поставлять, а самі тобі відміряють». «Ти є фантазер», – цього разу німецькою відповів мені колишній піхотинець. Але я зрозумів його без перекладу. І ще я зрозумів, що здаватися він не хоче. А може він просто хотів, щоб його слово було останнє. Моя репліка про землеміра, як завжди, його образила. Похоронна команда. «І що тепер буде?» – запитав Віллі, коли ми вийшли з глиняника і, пригинаючись, аби нас не побачили з дороги, почали прочісувати кущі. «Коли знайдемо твого шофера, то попросимо, щоб нікому не розказував, що нас бачив, і першим просити буду я». Напевне, Віллі зрозумів безглуздість подібних запитань, бо враз замовк. Але я й сам не дуже хотів стріляти в того хлопця. «Може, ми навіть дамо йому води, прив'яжемо десь, нехай трохи полежить з гонучкою в губі, поки які пастухи знайдуть, і поки ми звідси заберемося», – заспокоював я колишнього піхотинця, хоч і сам мало вірив у те, що казав. «Наздогнати, щоб убити, а убити, аби вижити самому на війні, то звичайна справа. Хоча раніше намагалися догнати переважно мене, особливо в останній рік, перед тим, як вийти з лісу, то тільки й того, що гебійські хорти наступали нам на п'яти. Правда, ще раніше, десь невдовзі після того, як пройшов фронт, довелося за панським садом у нападівці ловити одного підстреленого смершівця. Наш стрілець, мій товариш, зігнав його з одної курви, до якої і сам заглядав, але не добив. То його вже на виході із села наш дядько граблями заколов, прохромив як жабу, коли той пробував заритися у копицю. Не на того натрапив. У дядька обидва сини були в лісі, потім зарив його під купою гною. Собача робота – йти по сліду. Хоча сліду, як такого, і не було. Проте інтуїція мені підказувала, що той шоферина направився до дороги. Лише кілька цяток крові на присохлому коров'ячому пляцку і обламаний вербовий кущ, обчухране свіже листя на траві вказували, що втікач робив собі палицю. Виявилося, ми на правильному шляху. Далі була смуга відкритого поля, засіяна ячменем метрів за 300, не більше, і знову зарослий кущами верболозу і глоду видоленок. Через рану ноги я не міг перебігти те поле так швидко, як колишній піхотинець, поки я лежав у зеленому ячмені, віддихуючись, він вже шастав між тими кущами. І якби тепер від дороги почалася облава, я був би приречений. Мій одноокий товариш одним парабелумом був поганеньким прикриттям. Ми обидва були б приречені. Утікач був беззбройний, колишній піхотинець був у цьому впевнений, залишалося вірити йому на слово. Втім, усі наші старання могли б бути марними, якби гарнізонник вже дістався Пещатинець. Його могли відправити під водою на Крем'янець. Починати ж перестрілку із сільськими аж ніяк не входило в мої плани. Досить того, що вже одного холуя по кущах виловлюємо, бо ж не інакше, то
копанки. За кущами виднілася ще одна. Раніше ті луки вважалися піщатиницьким пасовиськом, а тепер, коли худобу зігнали в колгоспи, то й кущі розрослися, і торф почали копати. Не інакше, як хтось тихцем від влади запасався паливом. Бо ж совєти навіть фруктові дерева в садах обклали податком, то навряд чи так просто дозволили б комусь копати торф. Я перехопив погляд колишнього піхотинця з того, як він, нагинаючись над копанкою, прискалював єдине око, було зрозуміло, що він там щось побачив. А за мить я і сам був не менше з нього вражений тим, що довелося побачити. У ямі над водою вивищувалася десь на сантиметр, не більше, гола опуклість саме тієї частини людського тіла, яку не прийнято афішувати. Поза сумніву, то був утопленик. У воді також плавало людське лайно. Край гімнастерки, що також був зверху, видавав гарнізонника. Віллі підібрав обчухраного вербового патика, що валявся на березі, і, очевидь, належав утікачеві, і підтягнув ним тіло до берега. «Поганий рибалка!» – буркнув колишній піхотинець. «Проте я так і не зрозумів, що він має на увазі. І нічим я вже тобі, чоловічино, не допоможу», – подумав я, споглядаючи притоплене тіло. «Потонув у власному лайні. Доля всіх холуїв», – сказав я. Але розвинути думку перешкодило гурчання, що враз долетіло від дороги. Ми пригнулися за кущем, і коли те гурчання порив вітру відніс десь далі, побачили, як на горб перед лісом, що був тут вододілом між Горенню і Горенькою, повільно виповзала навантажена полуторка. Цегляного кольору вантаж на кузові міг би бути цеглою. Провівши поглядами полуторку, що сховалася, в'їхавши у ліс, ми ще деякий час постояли, вслухаючись у довколишні звуки, але крім співу жайворонка у високості над ячмінним полем нічого не почули. Ми вернулися до копанки. І Віллі пішов подивитися ще й до другої ями. Він наче перевіряв, чи й там не плаває ще одна дупа. Вочевидь, другою найбільшою помилкою того шоферини, окрім служби русським, було те, що він сів опорожнитися над самим краєм копанки. Під його вагою крихкий торф'яний берег відколовся великою скибкою разом з ним у найменш зручний для нашого втікача момент. Бідний навіть штанів не встиг підтягнути, самотужки вибратися з ями також не зміг. І я подумав, залишити невдаху там, де він був, хоч, може, це і було б невиправданою легковажністю. Проте колишній піхотинець міркував інакше. Всю цю неприємну роботу із похованням утопленика, напевне, відчуваючи свою провину за втікача, він виконав сам і придумав найпростіший метод. Поки я глядав і перемотував власну рану, Віллі підтягнув тіло до берега. Потім ненадовго пропав і повернувся з двома брилами ракушняку під пахвами. Мабуть, бігав за ними назад аж у глиняник. Спочатку він хотів прив'язати обидві, але не вистачило шнура, якого він перед тим обмотав довкруг живота утопленика. Тоді, зваживши брили руками, вибрав важчу.